У лютому 1968 року Мартін Лютер Кінг очолив протест працівників санітарних служб на вулицях Мемфіса. 1300 працівників вийшли на страйк. Мемфіс не поводився з ними справедливо. Робітники були розлючені через їхні мізерні зарплати. Вони не мали медичної страховки, їм було заборонено вступати чи організовувати профспілки. Більшість з них були афроамериканцями. Мартіна Лютера Кінга до Мемфіса запросив пастор Біллі Кайлс. Він приїхав до Мемфіса допомогти прибиральникам сміття, і ми про це завжди будемо пам'ятати. Він переймався проблемами бідних людей. За кілька місяців до приїзду у Мемфіс Кінг та його соратники розпочали кампанію «Рух бідняків». Я сподіваюся, що бідні люди зможуть, завдяки своєму вмінню та наполегливості, примусити представників влади сказати «так», коли вони дуже хочуть сказати «ні». Кампанія «Рух бідняків» була другим етапом боротьби Мартіна Лютера Кінга за рівноправ'я. Ми вже втомилися працювати на повну ставку та отримувати зарплатню за половину ставки. Ми втомилися жити в напівзруйнованих, повних щурів метріях. Кайл скаже, що Мартін Лютер Кінг планував організувати марш на Вашингтон з вимогою до уряду надати субсидії на мільярд доларів людям з низьким рівнем прибутку. Я бачив, як Кінг стояв на веранді будинку в Міссісіпі і дивився на маленьких дітей, які бігали навколо з роздутими від голоду животами. Можна було подумати, що ви десь в країні третього світу. Він не стримував сліз і сказав, що це неприйнятно. Пастор Френк Макро допоміг закінчити суперечку між працівниками санітарних служб та адміністрацією Мемфіса. Через два тижні після вбивства Мартіна Лютера Кінга місто погодилося збільшити платню та дозволило сміттярям організовувати профспілки. Пастор Макро каже, що коли б Кінг дожив до того дня, він був би дуже задоволений. Саме тому він приїхав до міста. І ці позитивні речі змогли втілитися у життя, переважно, якщо не виключно, завдяки його смерті. Ми вже готові вимагати роботу та прибуток. Місто Мемфіс назавжди увійшло в історію США як остання зупинка Мартіна Лютера Кінга, боротьба якого з бідністю тоді тільки почалася. Наталія Корпал, «Голос Америки».